Вітаю, любі глядачі! У народі вважають, що 5 червня – вдалий день для висадки огірків. Крім того, якщо протягом доби з'являється багато оводів, це до хорошого урожаю цих зелених. Що ж, про народні прогнози поговорили. Час дізнатися, що передбачають нам синоптики на цю середу. У студії для вас працює Олеся Вайнер. Почнемо! Отже, на Україні декада затяжних дощів, гроз та блискавок все ще триватиме, тож цього дня бажано не забувати свої парасольки вдома, адже капатиме не на жарт. Небосхил буде затягнутий хмарами, але своєю появою настрій підійматиме і сонечко. Середня денна температура повітря по країні становитиме плюс 26 градусів. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У Центральній Україні добові температурні показники складатимуть від плюс 19 до плюс 20 градусів. Зранку у цьому регіоні передбачається густа хмарність, яка затримається на весь день, хоча часом на небосхилі віднітиметься і сонечко. У Черкасах дощитиме вночі, а ось гримітиме зранку та увечері у Кропивницькому злива триватиме цілий день. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 18 градусів вище нуля до 28, також із позначкою плюс. У Херсоні та Сімферополі ранкові хмари пролються у вигляді дощу. Знову ж таки, із грозами. Проте вже у півдні мешканці цих міст зможуть побачити сонячний привіт. В Одесі без опадів, до того ж, цей день обіцяє бути без жодної хмаринки. Температура Чорного моря становитиме плюс 20 градусів. До речі, 5 червня екологи всіх країн і любителі природи відзначають Всесвітній день навколишнього середовища. Приводом для проведення цієї всесвітньої акції стало звернення, що надійшло у 1971 році Генеральному секретареві ООН, яке підписали 2200 діячів культури з 23 країн світу. Вони попереджали про небезпеку, що загрожує людству у зв'язку із забрудненням навколишнього середовища. Тому червоною ниткою звернення стали слова «Або ми покінчимо з забрудненням, або воно покінчить з нами». І на цій еконоті ми повертаємось до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 15 до 23 градусів тепла. У цьому регіоні в середу також, незважаючи на появу сонця, синоптики прогнозують сильні дощі. У Рівному, Львові та Івано-Франківську капатиме та буде чутно гуркіт з неба вже з обіду. Вночі ці міста окутає туман. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря становитиме плюс 17 градусів, а максимальна денна сягне 28, також вище нуля. У Чернігові та Сумах без опадів лише гримітиме увечері. А ось у Житомирі дощові хмари залишать свої сліди в день. В цей час тут виднітимуться і грози. На сході очікується мінлива погода, тож над деякими містами, хоча й ненадовго, але все ж можна буде побачити блакит небосхилу. У Запоріжжі в день буде чутно грозу, а в Бердянську, незважаючи на сонячний день, зранку ввечері йтиме дощ також із грозою. Тут термометри впродовж доби показуватимуть від 20 до 27 градусів вище нуля. Температура води в Азовському морі сягне позначки плюс 24 градуси. Також 5 червня не забудьте привітати Олександрів, Олексіїв, Андріїв, Борисів, Василів, Геннадіїв та Данилів, а також власниць жіночих імен Марій та Євдокії. Адже вони відзначають свій День Янгола. До привітань долучаюсь я. Бажаю вам лише міцного здоров'я, позитивних емоцій та щодня неймовірної насолоди від життя. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 19-20 градусів вище нуля. В день прогнозується 29-30, також із позначкою плюс. Вже зранку небо над цим районом полинять хмари, але вже у півдні у Северодонецьку, Луганську та Алчевську привітно та тепло світитиме літнє сонечко. Тут без опадів. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть плюс 20 градусів, плюс 21. А у півдні вони коливатимуться від 29 до 30 градусів, також вище нуля. Середа у цьому районі почнеться з тимчасових хмаринок. Проте вже по обіді їх розбавлятимуть жовті промені. Вночі у Слов'янську та Донецьку можна буде насолодитися зорями. Без опадів. На Дніпропетровщині півночі очікується 19-20 градусів тепла, а в день 28-30 також із позначкою плюс. Небо над цими містами залишатиметься сірим протягом усієї доби. Лише у Павлограді, Дніпрі та Кривому Розі у півдні крізь хмари пробиватимуться теплі сонячні промінчики. Утім, день тут також буде дощовим. У Павлограді гримітиме всю добу, у Дніпрі та Кривому Розі – зранку та по обіді. І щодо прогнозів для столиці України.
У Києві добові температурні показники коливатимуться від 19 до 26 градусів із позначкою плюс. У столиці середина робочого тижня планує бути то похмурою, то сонячною. Проте вже ввечері тут дощитиме та буде чутно грозу. Це була вся інформація про погоду на середу, 5 червня. Тож бажаю вам завжди турбуватися про природу та берегти її, адже ми також її творіння. Гарного настрою та до нових зустрічей!